Доброго вечора. Бажаємо усім глядачам телеканалу «Поділля Центр». В ефірі підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». У студії Надія Драганчук та Оксана Фіновська. Далі короткий огляд тем програми. Більше не голодують. В Ізяславській замковій колонії в'язні припинили бастувати. За вивіз сміття вдвічі дорожче. Хмельничани з Ружичної протестують проти нової фірми, що вивозить непотріб. У річці при мінус 10. Хмельницькі моржі готуються до чемпіонату України з зимового плавання. Жителі мікрорайону Ружична у Хмельницькому не хочуть, щоб сміття вивозила фірма «Носоріг Еко». Саме вона виграла конкурс на вивіз відходів у Ружичній та почне працювати від травня за тарифом суттєво більшим, ніж комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Воно досі обслуговувало майже весь Хмельницький. Жителі вулиці Рум'янцева минулого тижня дізналися, їхній мікрорайон Ружична з травня обслуговуватиме нова фірма з вивозу сміття. Ружичну обідали, напали носорог. Носоріг Еко – саме так називається товариство, яке тепер вивозитиме непотріб у Ружичній. Тутешнім жителям повідомили, тариф становитиме майже 20 гривень з людини, а це вдвічі дорожче, ніж у комунального підприємства «Спецкомунтранс», яке вивозило сміття раніше, кажуть тутешні жителі. Вдвічі – це взагалі побутові сміття. Ну і ще не знати, як його сортувати, не сортувати, бо ніхто не знає, як воно буде. Жителі розповідають, раніше збирали непотріб у пакети протягом тижня, а щосереди виставляли біля паркану, звідки відходи і забирали комунальники «Спецкомунтрансу». Тепер місцевим повідомили, кожен двір мусить мати контейнери. Сказали людям по Ружичні, що треба по 3 контейнери ставити, за свій счет по 500 гривень за ці контейнери платити. Мені нема смисла в контейнер. Так же само я можу зібрати в мішок на місцевого контейнера і віддати тим же самим людям. Появу нового гравця у комунальній царині пояснили в антимонопольному комітеті. Заступник голови обласного територіального відділення зазначив, законом передбачено, виконавець послуг має визначатися на основі конкурсу. Для нас, як органу, який захищає конкуренцію, важливо, щоб відбувся конкурс. Щоб суб'єкти господарювання, які бажають вийти на ринок, прийшли і взяли участь в цьому конкурсі на рівні з комунальним підприємством, яке в нас існує. Підприємство «Носоріг Еко» існує від 2015 року. Вивозить сміття з 15 сіл Хмельницького району за допомогою автівок марки «Мерседес». Працює також із 1000 абонентів в обласному центрі, розповідає менеджер товариства Максим Березницький. Контейнери жителям Ружичної роздаватимуть у безоплатну оренду. На кожен двір по одному об'ємом 120 літрів, запевняє він. Ніякої плати за цей контейнер людина не буде платити. Ми згідно конкурсу, згідно вимоги конкурсу, кожному повинні забезпечити цей контейнер. Але є такий нюанс, що людина, мешканець, повинна відповідати за нього. У міському управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, при проведенні конкурсу Хмельницький поділили на два лоти, окремо виділивши Ружичну. Спецкомунтранс на цей дрібний лот не подавався, а отже «Носоріг Еко» був єдиним претендентом, пояснює начальник місцевих комунальників Василь Новачук. На цьому мікрорайоні дуже багато вузеньких вуличок, дуже багато доріг з крутими спусками-підйомами. Спецкомунтранса взагалі тільки великі машини сміттєвози. І доволі часто виникали такі ситуації, що спецкомунтранс не міг заїхати в силу тих чи інших причин і забрати сміття. До травня жителі Ружичної мають укласти угоди. За словами менеджера фірми, всі користувачі пільгами такими і лишаться. Договір на вивіз сміття із «Носорогом Еко» у міській раді уклали на 12 місяців, після чого буде оголошено новий конкурс. Від травня 2018 року спецкомунтранс підвищить тариф на вивіз сміття у приватному секторі до 15 гривень з жителя, зазначають у міській раді. Світлана Русіна, Наталя Сідова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр». Командир військової частини та його заступник, яких напередодні затримали збіченими грошима, перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Готується клопотання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Про це повідомив начальник відділу військової прокуратури Західного регіону України Наріман Сулейманов. Встановлено, що затримані керували однією з військових частин Кам'янця-Подільського. Правоохоронці стежили за ними понад півроку. Нагадаю, затримали двох військових вчора під час одержання 3000 гривень. Ці гроші їм передав підприємець. Подробиці знає Вікторія Паламар.
Командира однієї з військових частин Кам'янця-Подільського у момент одержання 3000 гривень затримали співробітники СБУ та військової прокуратури. За словами речниці обласного управління Служби безпеки Людмили Рябчук, посадовцю гроші передав підприємець, який утримував на території військової частини кавовий автомат. У змові з командиром, ймовірно, був і його заступник. Обидва зараз в ізоляторі тимчасового тримання. Систематично отримали від місцевого комерсанта данину за діяльність торговельної точки на території, прилеглій до військової частини. Командира військової частини затримали безпосередньо у військовій частині, його заступника, який перебував в столиці, затримано у Києві. Данину з підприємця військові збирали щомісячно впродовж останніх півроку. Таку версію слідства озвучив начальник відділу військової прокуратури Західного регіону Наріман Сулейманов. За ці гроші обіцяли не перешкоджати діяльності комерсанта. Мічені купюри правоохоронці виявили і під час обшуків у службових кабінетах командира військової частини і його заступника. В кабінеті командира військової частини вилучено під час обшуку частина неправомірної вигоди, яку ще в листопаді 2017 року отримав заступник відповідно заявника. За цим фактом порушено кримінальне провадження. Зараз триває розслідування. Затриманим готуються обрати міру запобіжного заходу. Якщо вину командира і його заступника доведуть, обом загрожує до 10 років в'язниці та конфіскація майна. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр. В'язні Ізяславської замкової колонії припинили голодування, запевняє начальник закладу Олександр Новосядлов. Нагадаю, 9 ув'язнених з 22 січня відмовлялися вживати їжу, приготовлену в колонії, на знак протесту проти невідповідних побутових умов у камері та поведінки адміністрації. Нині ситуація стабілізувалася, каже Олександр Новосядлов. На сьогоднішній день всі засуджені, які утримуються в нас установі, всі вживають їжу. Здоров'ю і життю нікому із засуджених нічого не загрожує. Обстановка стабілізувалася. З тих засуджених, які не вживали їжу в установі, то на сьогоднішній день всі знаходяться в установі, у всіх задовільний стан здоров'я. Експерт громадської організації «Харківська правозахисна група» Андрій Діденко у січні цього року разом із іншими представниками організації перебував із перевіркою у замковій колонії. Він зазначає, подібні акції непокори у цьому закладі відбуваються кожної зими. Голодування для цих засуджених чи не єдиний спосіб привернути увагу громадськості до умов їхнього утримання. Один із перших наших візитів ми зафіксували такі брутальні порушення прав людини, коли в замковій виправній колонії в дільниці для утримання засуджених до довічного позбавлення волі утримували людей, які мають певні терміни до позбавлення волі, не є довічно засудженими. У нашому законодавстві сам факт голодування розцінюється як порушення режиму утримання. І це вже карається в дисциплінарному порядку, і так написано в національному законодавстві, що це сприймається керівництвом адміністрації закладу як порушення режиму. До інших тем. Досвідчених водіїв та початківців навчатимуть екстремальному водінню. На території регіонального сервісного центру МВС у Хмельницькій області облаштують спеціальний майданчик для тренувань. Такий захід вже третій рік поспіль ініціює громадська організація «Халк». Буде проводитися тренувально-навчальна їзда в екстремальних умовах для водіїв початківців, які мають посвідчення водія, але не мають ще стажу, десь приблизно так, десь рік, як вони вже за кермом. І також будуть проводитися тренування для тих, хто ще не має посвідчення водія, хто тільки навчається. Тут будуть залучені автошколи. Це вже в нас буде такий великий захід. Раніше ми проводили протягом 3 років, але це було там для всіх бажаючих, а зараз будуть, як я вже вище перечислив, залученням автошколи і водії, які мають стаж менше, ніж 1 рік. Шансом екстремального водіння можна буде скористатися у суботу, 24 лютого, у Хмельницькому. Далі у програмі короткий огляд наступної частини. Не справжні, а навчальні. На Південному Бузі у Хмельницькому лунали вибухи. Надзвичайники тренувалися, як діяти під час льодоходу. Розвиток Меджибожа. Подільське селище зі старовинною фортецею планують перетворити на туристичний центр. У річці прямі -10. Хмельницькі моржі готуються до чемпіонату України з зимового плавання.
Врятувати рибалок, надати медичну допомогу та як діяти під час льодоходу навчалися надзвичайники краю. Відпрацювали злагоджені з дій на Південному Бузі у Хмельницькому. Як навчалися рятувальники, бачила наша знімальна група. Не справжній, а навчальний. Цей вибух був необхідний для запобігання утворення льодового затору. На Південному Бузі – тренування надзвичайників краю. Вчаться, як діяти під час льодоходу та повені. Такий тренінг організовують щорічно, каже начальник прес-служби рятувальників Андрій Козак. Під час проведення навчань відпрацьовувалися такі питання, як розчищення русла річки для запобігання заторам і зажорам льоду. Далі відпрацьовували питання укріплення берегової лінії мішками з піском для того, щоб тала вода не розходилася у пойму річки. А ще відпрацьовували і різні способи порятунку людей на кризі. Як самостійно дістати з льодового полону, навчали усіх охочих. За словами заступника начальника групи водолазно-рятувальних робіт Олександра Борисенка, минулоріч на водоймах області врятували 17 краян. Завдання саме по пошуку, підняттю, рятуванню людей в нас відбувається досить часто. Так як ми врятували за минулий рік, група водолазно-рятувальних робіт врятувала 17 людей. А під час льодоходу та повені нещасних випадків не зафіксовано. Така статистика за останні 5 років, повідомляє начальник прес-служби рятувальників Андрій Козак. Це не дає нам права не бути готовим до тих чи інших випадків реагування на такі надзвичайні ситуації. На території Хмельницької області знаходиться більше 2000 водойм, і річок, і озер, і каскадів озер, які при неправильному балансу утриманні цих водойм, неправильному спуску води можуть утворитися до того, що навесні під час великих талих вод можуть утворюватися такі заторні явища. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Стратегічний план розвитку туризму у Меджибожі розробили працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж та запропонували представникам місцевої влади співпрацювати задля його втілення. Програму з 20 пунктів презентував директор заповідника Олег Погорілець, а її обговорення тривало 4 години. Пам'ятки архітектури – млини єврейських купців 18 століття. Вони були ідентичні. Один зберігся в первинному вигляді, інший перебудовували. Тут була то лазня, то кафе. Відколи будівлю продали приватному підприємцю, вона знову змінила вигляд, а впритул добудовано магазин. Місцевий житель Микола Холод каже, ця крамниця улюблена в Меджибожі. Вона розташована тут так вигідно, гарно. Тут ходять навіть з інших районів Меджибожа і Трибухівки сюди ходять. Поспілкуватися з власником не вийшло. Його не було в магазині. І поки він не зателефонував телевізійній групі за номером, який ми лишили для контакту. У тому, що підприємець обіцяв реставрувати млини, повернути йому первинний вигляд, переконує Сергій Шпаковський, спеціаліст з охорони таких пам'яток та член міжнародної організації захисту пам'яток ІКОМОС. Спілкувалися близько 5 разів. Ось, і під час обстеження, під час складання актів, і, ну, на жаль, він не розуміє, що це дійсно історичне надбання, йому попало в приватну власність. У селищній раді кажуть, впливу на цього приватного підприємця не мають. Споруду він придбав законно років 20 тому. Перебувати в приватній власності такі пам'ятки теж можуть за законом. Заступниця селищного голови пояснює, приватний бізнес Меджибожі розвивається кволо, тому кожну підприємницьку ініціативу влада вітає, каже Юлія Карбовська. Людей, які готові вкласти свої кошти зараз в такий складний час, не дуже багато. І ми дійсно боремося за всіх, хто хоче розвивати нашу територію. Директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець переконаний, селище приречене стати туристичним центром. Весь Меджибіж, все містечко має бути таким туристичним центром не тільки нашої області, не тільки України, а міжнародним. Та для втілення планів із розвитку туризму потрібна пристойна інфраструктура, каже директор заповідника. Бо ті 1200 туристів, які приїздять сюди на уікенд, не мають де жити і харчуватися. Приватний підприємець Андрій Дмитренко запевняє, радий був би розвивати своє селище та свій бізнес, але втрапив у халепу. У 2007 році чоловік зібрався будувати кафе поблизу колишнього гостинного двору або ж торгового ряду. На його ділянці оця споруда в документах звалася руїною. А в 2013-му виявилося, що руїна – це шмат торгового ряду, пам'ятка архітектури, яку треба охороняти, берегти і реставрувати. Що тепер робити, підприємцю невтямки. Андрій Дмитренко говорить, грошей на реставрацію наразі немає. А в Свято-Троїцького кафедрального костелу 17 століття власника немає. Науковий співробітник заповідника Межибіж Віктор Вєтро переконаний, рештки костелу можна укріпити та зробити його безпечним для відвідувань туристів.
Можна провести противоаварійні роботи, зробити його безпечним для відвідувачів. Кам'янчанка, представниця громадської організації «Охорона пам'яток історії, культури і архітектури» Валентина Магілат ділиться досвідом і каже, вихід є. Безхозні пам'ятки спочатку треба офіційно оформити, а потім можна продавати чи виділяти на ремонт гроші. Це має змінитися. Не можу поставити оцінки. Бездіяльність, ми винні всі у цій бездіяльності. І розробник стратегічного плану розвитку туризму в Меджибужі Олег Погорілиці з однодумцями, і заступниця селищного голови Юлія Карбовська та спеціалісти селищної ради намагаються дійти згоди задля спільного результату. Ми тільки за те, щоб розвивався і туризм, і покращилась і інфраструктура. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділяцентр. До містичного казкового світу Джулії Дональдсон найближчої суботи можуть долучитися маленькі книголюби краю. Захід відбудеться у книгарні «Є». Його координаторка Юлія Рахно розповідає, Джулія Дональдсон – сучасна британська письменниця, що створила цілу серію римованих історій. Нині її поетичні казки перекладені на більше півсотні мов світу. Під час ігрової зустрічі діти познайомляться зі світом Груффало та персонажами інших казкових пригод літераторки, переглянуть мультфільм за мотивами книжки та навіть стануть печерними розмалюками. Захід відбудеться у суботу, 24 лютого. Початок о 12-й годині, вхід вільний. Ми будемо говорити про життєвий і творчий шлях, але для діток. Це буде така лекція, теж п'ятихвилинка про Джулію Дональдсон, авторку Груффало. Власне, це дуже популярна британська авторка, і її манера писати поезію для дітей дуже якась така тендітна, прекрасна і нагадує, певно, щось із розряду Корнія Івановича Чуковського. Знаєте, щось таке, що торкає душу і хочеться це прочитати, хочеться навіть побачити, як це, ну, було б у мультфільмі або на сцені. У нас буде така нагода. Хмельницький клуб «Моржі Поділля» готується до чемпіонату України з зимового плавання в Тернополі. Щодня спортсмени занурюються у Південний Буг. У такому режимі вони займаються не лише напередодні змагань. 40 років прихильники загартування починають свій день із крижаних запливів. Про них наш наступний сюжет. Ранок моржів Поділля починається з розминки. Спортсмени роблять гімнастичні вправи і займаються на тренажерах. Так, кажуть, розігрівають м'язи перед водними процедурами. 7 років моржує хмельничанин Олексій Миколайович. У крижану воду вперше пригадує, занурився на водохреще. Відтоді, каже, це стало звичкою. Я так вважаю, що в будь-який момент можна почати купатися і нічого. І буде тільки для здоров'я користь. 67-річний Василь Дмитрович, важкоатлет у минулому, моржування називає еліксиром здоров'я. Переконує, що завдяки водним процедурам і збалансованому харчуванню за 11 місяців позбувся зайвої ваги. Це дає силу, енергію, вода нам завжди дає енергетику хорошу. Серед моржів Поділля більшість чоловіки. Одна з жінок у складі клубу, Оксана Чернюк, моржує 13 років. Та, як зараз каже, пам'ятає своє перше занурення в крижану воду. Перший раз це було 18 березня 2005 року. Відчуття були такі, ну, шок був, шок. Ну, я його дуже легко перенесла. Для здорової людини моржування – це метод загартовування, каже лікар-кардіолог Наталя Щепіна. Для тих же, хто має, зокрема, серцево-судинні захворювання, занурення в крижану воду протипоказано. Перед моржуванням медик радить обстежити організм. Вивільняється велика кількість раптово гормонів, так званих гормонів стресу, адреналіну, норадреналіну, що в свою чергу сприяє підвищенню артеріального тиску, прискоренню серцебиття, зростанню рівню глюкози в організмі. Це може також спричинити напад стенокардії, розвиток інфаркту міокарду, інсульту. Клубу «Моржі Поділля» 40 років. Нині він об'єднує більше 20 спортсменів різного віку і професій. Серед них заслужений артист України Олександр Дорофєєв і колишній гравець хмельницького «Динамо» Віктор Чумак. Моржую я вже десь 16 років. Я не хворію насморком, не хворію простудними захворюваннями. Об'єднане нас бажання загартування. Цілий рік, кожен день приходимо. На півшосту шуткуємо, підтримуємо один одного. Найбільшим своїм здобутком у хмельницькому клубі «Моржі Поділля» вважають медаль зі всеукраїнських змагань зимового плавання. Найбільше досягнення – бронзові призери Кубку України. Це був 2005 рік у Києві на Трухановому острові, на Дніпрі. Якщо змагання зимового плавання в Тернополі зберуть не менше 10 команд учасниць, каже Сергій Щенькарук, хмельничани поїдуть і туди. Ярослава Антошевська, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.
Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Ще більше новин на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. Побачимось!